Я вас вітаю. Юрій Кочевенко, офіцер окремої 95-ї десантно-штурмової бригади, спеціально для читачів «Блискавки». Ситуація на фронті, на якій стадії обіцяний великий наступ Росії. Великий наступ Росії закінчився великим пшиком Росії. Щось все ж таки вони змогли десь просунути, створити. Але якщо це він і був, то все. ПВК «Вагнер» проти Міністерства оборони Росії. Чи реальний воєнний конфлікт між ними? Я думаю, що це мало ймовірно, тому що вся ця історія з ПВК «Вагнера» – це десь в просторі піару. Насправді вони не зовсім не така велика частка російської армії, якою намагаються себе уявляти. Достатньо прикрити їм кисень у вигляді боєзапасу, у вигляді грошей, і воно щезне. Натомість, все ж таки, Міністерство оборони Росії, за ним стоїть величезний ресурс, величезний політичний вплив, а головне, власне, збройні сили, які і є основним нашим ворогом, і які несуть головну небезпеку. Тому що саме збройні сили, їхня авіація, артилерія, їхні механізовані і танкові підрозділи – ось це наш противник. Зеки з Вагнеру – це просто м'ясо, яке можуть більшим чи меншим успіхом локально використовувати в цих м'ясних штурмах їхніми трупами, віддираючи десь якісь 100-200 метрів землі, не більше. Бої в районі Кремінної та Сватово, що намагаються досягти росіяни. Власне, росіяни намагаються втримати Кремінну і Сватове, тому що саме ці два населені пункти стали тією межою, по якій ми на динаміці контрнаступу в Харківській області змогли просунутися. Зараз ворог намагається контратакувати в районі цих населених пунктів, але великого успіху, як ми бачимо, він не досяг. Збройні сили України продовжують знаходитися в дуже близькій відстані, як до Кремінної, так і до Сватова. І при будь-якій зміні оперативної обстановки ці населені пункти можуть опинитися вже і в нашому тилу. Події в Брянській області. Чи це початок громадянської війни на Росії? Я не був би таким занадто оптимістичним в подібних прогнозах. До того моменту, як десь трісне в своєму тонкому місці Російська імперія, на мою думку, досить ще далеко. Але це важливий психологічний удар, це ляпас Кремлю, що навіть свою територію вони не здатні обороняти і контролювати. Тобто від Києва за 3 дні до диверсантів в Брянській області, ось який шлях вони пройшли в рамках цієї своєї так званої спеціальної воєнної операції. Удари по Мачуличах та погрози Лукашенка. Чи наважиться Білорусь на відкриту війну проти України? Ну, Лукашенка може поцілувати собаку в сраку. Або, якщо сказати більш пафосно, як сказав цар Леонід персам, прийди та візьми. І ми розуміємо всі ризики та загрози, які виходять в тому числі зі сторони білорусів. У нас є в складі Збройних сил білоруси, які дуже чекають нагоди звільнити свою землю. Тому я пораджу Лукашенка добре подумати, перш ніж щось зробити. Ну, а те, що в нього язик без кісток і говорити він може все, що завгодно, ми знаємо. Збройні сили, Генеральний штаб, я впевнений, готові до будь-якого сценарію, який зараз може бути вчинений. Ніякої раптовості чи ніяких сюрпризів вони нам точно не принесуть. Постачання зброї західними партнерами, на що більш за все очікують десантники. Десантникам потрібно все і побільше. Але, якщо говорити серйозно, то за кожною зброєю має стояти підготовлений фаховий екіпаж чи розрахунок, чи фахівець, який буде її застосовувати, має бути доктринальне розуміння її застосування. Тому одномоментно наситити Збройні сили великою кількістю західної зброї, ну, воно просто буде непродуктивно, тому що нам потрібно її спочатку опанувати, підвести під нею логістику, а потім і організувати її ефективне застосування. Ті етапи
входу на допомоги наших західних партнерів, які я за цей рік спостерігав, вони були досить гармонійні. Спочатку нам зайшли невеликі системи від там Стінгера до Джевеліна, які могли опановувати конкретні військовослужбовці. Потім артилерійські системи. Зараз ми очікуємо на танки, очікуємо також на перспективи. Тому в цьому плані я налаштований оптимістично. Як швидко українські бійці освоюють західні зразки зброї? Дуже швидко. І часто це доводилось майже в бою робити, але я це на початку повномасштабного вторгнення спостерігав. Але та ефективність, яку українські воїни демонструють з західними зразками озброєння, вона вражає навіть наших партнерів, які цю зброю надають. Я знаю і британців, і поляків, і американців, які дуже ретельно вивчають досвід застосування нами цієї зброї, і вони вражені. До речі, поділюся цікавим фактом, що, наприклад, перше в історії бойове застосування британського ПЗРК «Star Streak» успішне відбулося саме в Україні біля села Довгеньке стрільцем-зенітником 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Був вражений БПЛА «Орлан». Чому Путін не оголосив повну мобілізацію на Росії? Це питання все ж таки тих страхів, напевно, які його переслідують, і умовний страх лютого 1917-го, напевно, залишається значним фактором внутрішньої політики Росії. Але ми не маємо на цей рахунок бути в ілюзіях. І якщо питання стане руба, то питання мобілізації абсолютно можливе. Ба більше, Росія продовжує до неї підготовку, в тому числі, з одного боку, витискаючи з Росії всіх, хто може чинити опір, з іншого боку, закручуючи гайки репресивного апарату для того, щоб забезпечити проведення таких мобілізаційних заходів. Тому я все ж таки вважаю, що нам варто чекати в Росії повномасштабної мобілізації і, відповідно, бути до неї готовими. Що хотіли досягти росіяни, оприлюднивши відео з розстрілом нашого полоненого? Це відео, яке справді спалахнуло українське суспільство. І, на жаль, це зафільмований, але далеко не поодинокий випадок подібного поводження з нашими полоненими. Я припускаю, що росіяни зовсім не хотіли публікувати це відео. Можливо, той російський солдат, який його зняв, переслав йому його кудись там другу, той ще якомусь другу, десь потрапило воно в якийсь паблік, і зрештою ми змогли його побачити. Тому що з точки зору інформаційної, воно абсолютно вдарило по Росії, показавши ще раз, не тільки українцям, а всьому світові, з якими нелюдами ми маємо справу. Але головне, показало силу духу українських воїнів. Це питання, яке багато з нас, я впевнений, та напевно всі воєнні, не всі в цьому зізнаються, ставлять собі. А як я поведу себе в подібній ситуації? І я скажу чесно, склоняючись і захоплюючись цим героєм, що я не впевнений, що я, дивлячись в дуло автомата, міг би відповісти так само. Як тепер українські воїни будуть ставитись до полонених росіян? Як я вже сказав, ми знали і знаємо про жорстокість росіян відносно наших полонених. Але попри це, наприклад, я як офіцер постійно і послідовно переконую своїх побратимів в тому, що ми маємо дотримуватися міжнародного гуманітарного права по відношенню до полонених. І я, ну так вийшло, в мене, що я якраз багато мав справу з полоненими росіянами, і ті росіяни, яких брала в полон 95-та бригада, ми їх в тому стані, в якому їх взяли, а часто ще надаючи їм медичну допомогу, потім передавали відповідним органам і завжди поводились відповідно до Женевських конвенцій, яких, напевно, там наші солдати, може, і не знають, але розуміють, що якщо людина вже не становить для тебе загрози і склала зброю, то прояв жорстокості до неї ніякого героїзму і слави тобі не додає.
Новий набір до ЗСУ та до гвардії наступу, наскільки мотивовані українці. Справді, зараз ідуть досить потужні інформаційні кампанії для залучення добровольців, тому що нам потрібні мотивовані воїни. Потрібно розуміти, що кожен з нас відповідає в першу чергу сам за себе. І кожен має поставити собі питання, що я зробив для того, щоб наблизити нашу перемогу. І відповісти, мати можливість відповісти своїм онукам через 20, 30, 50 років, що робив я, коли Україну намагалась знищити. Як цивільним спілкуватися з військовими, чи підтримують дзвінки та повідомлення на фронт, чи навпаки обтяжують? Ну, спілкуватися як нормальними людьми, як ви спілкувалися до цього. Тобто військовий не стає якимось драматично соціально інакшим. Так, у нас є там наші умовні фішки, наші питання, нам комфортніше в колі таких, як і ми. Але це не означає, що ми якимось чином відсікаємо інші зв'язки. А ще дуже важливо знати, що про тебе пам'ятають, за тебе переживають, за тебе моляться або готові дати якусь допомогу, якщо вона буде потрібна. Тому так, пишіть. Дзвонити, до речі, от не треба, тому що це може бути незручно. Але пишіть, підтримуйте і будьте на зв'язку. Хай кожен ваш друг, який зараз зі зброєю в руках захищає Україну, ваш родич, ваш колега, ваш просто знайомий, знає, що ви про нього пам'ятаєте. Зараз, одну секунду, у мене є він з собою навіть. В мене є шеврон з зображенням Пікачу, чому я обрав його своїм символом. Ну, це не символ, це позивний, ви знаєте, що кожен військовий, він має свій позивний. Так в мене якось природньо склалося, у мене прізвище Кочевенко, тобто Пікачу, Кочевенко, десь є співзвучність і по характеру. Ну, так теж мої товариші вважають, що я теж іноді добрий, але запальний. Тому так і склалося, а от ще просто друзі мені його українізували і зробили з ось такою вишиваночкою. І бачите, тут в нього тризуб на шоломі. Це наш український бойовий Пікачу. Коли закінчиться війна та що для мене перемога України? Війна закінчиться, коли ми переможемо. І я ще раз кажу, що не ставте питання в такій формі. Не питайте, коли закінчиться війна, питайте, що я зробив, щоб наблизити перемогу. Для мене перемогою України буде вільна, повністю звільнена від цієї рашистської нечисті країна в міжнародно визнаних кордонах, яка буде в колі безпеки. Тому що поки існує Росія в тій імперській формі, ні ми, ні наші діти себе в безпеці почувати не зможемо. Тому конкретно цей етап війни, він закінчиться звільненням всіх українських земель. Для мене перемогою буде, коли я копатиму обпалені цеглини Кремля на Червоній площі.